ще вчора ввечері, здавалося б, у, ну, як на мене, доволі спокійній Софіївській Борщагівці, біля одного з ресторанів стався конфлікт між двома компаніями. Я можу припустити, що ці компанії вже були трошечки на веселі. В результаті чого розпочалася бійка зі стріляниною, приїхали правоохоронці, але один з учасників був настільки буйний, що почав відповідати грубо поліцейському, потім в один прекрасний момент напав на поліцейського, в результаті чого його колега був змушений просто застосувати зброю і здійснити кілька пострілів у повітря. Зараз правоохоронці встановлюють всі обставини, з'ясовують учасників сутички, хто кому що як, хто кому Рабінович, але в будь-якому випадку чоловік, який напав на поліцейського, понесе відповідальність, понесе доволі серйозну відповідальність.